ставок поблизу села Новоселиці. Мальовниче і зариблене місце між Житомирщиною та Київщиною. Сюди приїздять порибалити і відпочити. 20 травня восьмеро друзів, які брали участь у війні на Донбасі, хто у лавах Національної гвардії, а хто волонтером, приїхали до знайомого, який і орендує цей став. А вже на ранок країну сколихнула звістка про криваву стрілянину. Уночі шестеро гостей пішло спати після застілля. Інших стався конфлікт із господарем. На якому ґрунті – нині невідомо. Чоловік схопив рушницю. Розстріляв спочатку двох, потім іще п'ятьох. Одному вдалося втекти, дістатися села й викликати поліцію. Стрілок також зателефонував правоохоронцям і здався сам. Це похоже на побутовий конфлікт, який виник на тому, що пили горілку, запивали пивом. Чим воно закінчилося, ви всі побачили. Сім покійників. Це люди, які між собою дружили в місті. Вони були знайомі більше 10 років. Покази особи, що вижила, знаходяться зараз у головному управлінні національної поліції, з якою проводяться слідчі дії. Все вказує на те, що це чисто побутовий конфлікт. Особи всіх загиблих встановили – це добровольці, учасники російсько-української війни. Зокрема, троє військовиків Нацгвардії. Всі – жителі Києва віком від 29 до 50 років. На місці злочину знайшли 5 одиниць зброї. Вся зареєстрована. Водночас арсенал, який належав загиблим, та події, які напередодні відбулися на цьому самому ставку, спричинили чутки про ще одну можливу причину кривавої розправи. Ще одна версія, що загиблі приїхали помститися за те, що підозрюваний у вбивстві був причетний до розкриття перевертня у погонах. Це начальник одного з райвідділів поліції Житомирщини, який вимагав, знову ж таки, у підозрюваного хабар за оренду озера. Втім, цю версію спростовує речниця Житомирського управління поліції, оскільки чоловіки приїхали сюди раніше. Вони приїхали в ніч з 20 на 21 травня, тому цю версію відкидають одразу. Водночас у поліції не виключили. Чоловіки за добу до загибелі могли бачити, як представники Держбюра розслідувань затримували хабарника, який вимагав гроші в орендаря ставу. Відпочивальники були на тому ж узбережжі. Додають таємничності ситуації і місцеві жителі. Вони неохоче розповідають про сусіда. А взагалі, що це за людина була, щоб ми хоч якесь розуміння мали? Ну, очікували від нього такого. Така обична людина, як і ми. Ну, сім'я, чоловік, жінка, син. Я нічого не думаю. Ні, він тут приїде. Та й назад він вже там рибу то запускає, то нам виловлюють, привозив, вже тут продавав, люди купляють. Підозрюваному у вбивстві сімох ветеранів 58 років. Ще вчора він викрив перевертня у погонах, який вимагав у нього хабаря. А сьогодні його справа на контролі в офісу генпрокурора. Правоохоронці кажуть, орендарю мальовничого ставка світить або 15 років позбавлення волі, або пожиттєвий термін. Триває судово-психічна експертиза.